Стоїть і Авдіївка тут, однак, за останній час в чергове за останню добу були атаки в районі Водяного, Первомайського, Мар'їнки, Побєди, Новомихайлівки. Ну і Вугледара з причистівкою, але це дещо південніше. Проте лінія фронту тут застигла і вона є нерухомою в районі Вугледара. Що цікаво, з'являються резерви. Починає Путін застосовувати резерви своїх військ на цьому напрямку після розбиття 155-ї бригади морської піхоти. Вже зараз наші бійці із цих позицій у Огледарі звітують про те, що Починають брати в полон бійців 76-ї, здається, бригади російської армії, а це означає, що це бригада, яка була у резерві. Навіть можемо подивитися ні, ну тут не видно словом саме справді резервні війська починають вже застосовувати на вугледарі російські окупаційні сили. Також супутниковий знімок було опубліковано. Хоча мені здається, навіть раша здається, що це не супутник, а зйомка із безпілотника. Як зараз виглядає місто Вугледар? От ми можемо побачити цю картинку. фактично, ця територія, яка ближче до нас, я так розумію, що це північний сектор Вугледара, який утримується нашими військами. А от те, що від нас далі до верху екрану, це знищена територія, куди кудою намагалися наступати російські війська. Це південь Угледара, так звані Микільські дачі на тому напрямку, тому ось так виглядає місто. На жаль, всюди, де ця російська чума наступає, всюди настає ось такий деструктив, і таке знищення. Ось, якщо співвідносно до карти, то зараз вам продемонструю своє розуміння, як виглядає ось ця картинка і що вона означає. Фактично, ось цей сектор. Це вцілілий сектор. Ось цей трикутник. Ну а все, що до цієї лінії, знизу, це знищена ділянка. Ось ще раз подивіться на. Фотографію, от такий маємо знімок нині вугледара, але оборона наших позицій тут стоїть і стоїть доволі таки стабільно. Щодо Запоріжжя, то вочевидь ті дії наступальні, які проводили російські війська раніше, тут не є такими інтенсивними, і це справді показові дії спроби були у росіян по так званій Маріупольській трасі атакувати, але цей напрямок удару його було повністю ліквідовано, на авангард російських військ в ході таких атак був повністю знищений. І вочевидь, зараз на запорізькому напрямку вони сидять тихенько та й е, намагаються сильно вже не виступати, тому що раніше попередні демонстраційні дії були абсолютно невдалими. І, вочевидь, ті російські військовослужбовці, які зараз перебувають в районі Голіполя та Оріхова, ну не хочуть вони перетворюватися на таких, е, якими були російські військовослужбовці під вугледаром, е, проте не зневажаємо їх. Не знецінюємо нашого ворога, тому що він все ще залишається сильним і так само сильно може ще вдарити по нас. Проте ми маємо до цього бути готові до цього готові наші бійці. Але ми насамперед інформаційно та морально маємо бути готові до того, що орче військо буде стиснути ще сильніше, ще більше валити на наші території.